Коротше, вони зняли оцей, що пробитий бак, і зараз беруть цю іншу генератор. І вона ж просто під раму прикручується і все. Зараз вже заправлений теж повний бак. Зараз вони поставлять. Прикинь, як швидко. Зараз вони просто підчеплять його туди, цей генератор, на раму. І все, я поїду. Чітко. Підняли. Зараз вони ці штуки задвинуть і все буде чітко. Вона до рами чіпляється цими штуками. І потім закручується з тої сторони. That's so good. Mobility, my God, that's so cool. That's because driver must make pre-trip inspection. If you see leak from fuel tank, whatever, truck tank or generator, whatever, you can't drive on the road. This is huge ticket. See that stuff? Yeah. Вони зараз його прикрутять, розкрутять і закрутять, і все. Так. Соляра є. See, they see. Fast.